Вітаю глядачів телеканалу МТМ. Ви дивитеся програму «Актуальне інтерв'ю». Декілька років тому світ побачило видання, дуже цікаве, на мою думку. Це історія легендарного українського композитора і громадського діяча Миколи Лисенка, яка до того ж ще й розкриває світ цілої епохи, в яку працював і жив композитор. І сьогодні маємо змогу поспілкуватися з одним із співавторів цієї книги, до того ж ще й нашим земляком, музикантом, громадським діячем і науковцем Тарасом Філенком. Тарас Філенко – відомий український музикознавець, піаніст, органіст, автор чисельних наукових праць у галузі історії української музики. Багато з його доробків присвячено невідомим сторінкам української музичної культури 19-20 століть. Як музикант постійно гастролює по країнах Європи, Центральної та Північної Америки, на Близькому Сході. У 2009 році вийшла книга Тамари Булат і Тараса Філенко «Світ Миколи Лисенка» про життя і творчість основоположника української класичної музики. Вітаю вас, пане Тарасе, в нашій студії. Як так сталося, що ви долучилися до роботи над виданням біографії цього видатного легендарного українського композитора Миколи Лисенка? Ну, ви знаєте, що видання почалося з того, що колись Остап Миколайович Лисенко, це син композитора, познайомився із моєю мамою Тамарою Булат, яка також була роджена, між іншим, в Запоріжжі. І він її заохотив до створення такого альбому. Це було дуже багато років тому. І ідея була в тому, щоб подати фотографії з світлини, фотодокументи тої епохи. Не тільки про композитора, а про ціле тло, яке охоплювало цього митця. Тому що він був і до певної міри є зараз не просто основоположником української музики, а він був тим стержнем, тим, так би мовити, основою того всього кола, яке, власне, витворило ідею української нації в той час, або витримали ту ідею, тому що вони були, очевидно, під величезним пресингом Російської імперії, і емські укази, і інші закони, які унеможливлювали розвиток мистецтва українського слова, писемного слова або мовного слова. Лисенко, власне, не мав бути тим, ким він є, тому що він був роджений у дворянській сім'ї, і перша його мова була навіть не українська, а російська, а друга була французька. І тільки третя мова була українська. І він мав всі нагоди бути піаністом, прекрасним піаністом в Німеччині. Він учився в Лейпцигу. Або бути композитором в Росії, тому що він також вчився в Петербурзі. І він міняє цей весь напрямок і приїжджає в Україну і починає бути тим, ким він є. Він, так би мовити, був центром усього українського тла. Тому, власне, ця книга – це не тільки про одного митця, а про все українство, яке існувало у той час. Це і історики, і етнографи, археологи, письменники, поети, співаки, політичні діячі також. Ну, от, власне, чим і цікаве це видання, що окрім, власне, біографії композитора, можна доторкнутися до цієї епохи, ви зібрали величезну кількість джерел, величезну кількість світлин з того часу. Як, власне, йшла праця над цим виданням? Де збирали матеріали? Ну, ви знаєте, йшла праця дуже важко, тому що ця книга тричі одержувала чорні рецензії, так би мовити, у свій час. І вона не вийшла в Україні. Спершу з політичних причин, а потім з економічних причин. І, на жаль, я мав збирати кошти в Америці, в Канаді своїми концертними лекціями і при підтримці канадських культурних діячів, то що перша книга була взагалі видана по-англійськи, тому що збирались кошти на англійську книгу. І вона відмінна від української книги, бо ця книга спрямована на англомовного читача, який не мав і практично зараз має дуже примітивне і спрощене уявлення про нашу українську музичну культуру. І про культуру взагалі. За кожною навіть фразою або тезою, наприклад, «Битва під Пляшовою» або «Богдан Хмельницький». І ти не можеш їм давати або зноски, або описувати цей процес. І тому, власне, ця книга зовсім іншого ракурсу. Вона спрямована на освітній аспект англомовних читачів. Ця книга в інший бік. Вона вся базується на первинних джерелах. І в цьому її велика цінність. Це не опис історичний, це не моє власне враження або суб'єктивне враження. Відсотків 90 тексту, воно все базується на первинних джерелах, і тому воно дає, я б сказав, більш об'єктивну інформацію про все українське тло. І тому я був, ви знаєте, вражений, коли
я одержав лист від Будапештського університету, що курс політології читається по цій книзі, тому що вони вважають, що це найбільш об'єктивний політологічний аспект зрізу історії нашої України. Це правда, що над книгою працювали понад 30 років? Ви знаєте, я думаю, що навіть більше, тому що зібрати понад 500 світлин, причому таких світлин, які були майже всі заборонені, тому що ім'я Петлюри або Грушевського, Чернігівських, вони були не в обсязі, в культурному обсязі. І знімки давались друзями із архівів на ніч. Я робив ці знімки в своїй ванні, так би мовити, щоб зранку віддати цей знімок в той же архів, де він був взятий із спецхранів. І тому ця книга була, вона важка, вона дуже важка, і вона міняла свій ракурс дуже багато разів. Від просто про одного митця, про композитора, до більше такого розширеного тло, і до цих двох версій, які мають досить специфічне спрямування, дати освіту, дати огляд для англомовного читача і для україномовного читача. Як ви вважаєте, в чому феномен, власне, Миколи Лисенка? Ви знаєте, він був не просто композитором. Він був не просто музичним діячем. Це просто так трапилося, що його основна галузь була музична. Він був великим політично-соціальним діячем. Хоча він політично ніколи не брав участі в якихось акціях. Хоча всі його акції були політичні. І він брав абсолютно участь у всіх мистецьких, культурних елементах. Тобто від постановки пам'ятника Котляревського у Полтаві до свят Шевченка у Петербурзі або в Москві, або в Каневі. Тобто всі українські мистецькі культурні акції були зв'язані з Лисенком. Мені здається, що коли автор доволі довго працює над біографією і творчістю видатної людини, то з часом він так само перебирає на себе ці риси. Чи з вами, бува, такого не трапилося? Я вважаю, що ми маємо підтримувати нашу культуру якомога більше, якомога активніше. Тому що, на жаль, світ знає про нас ще дуже мало. Так само, як це робив свого часу Микола. Так, власне, як він робив в свій час. Тому що, якщо б не Лисенко, не оточення Косичів, Старицьких, Черніхівських, якщо б не оточення митців, якщо б не оточення поетів-літераторів, які він згуртовував біля себе, я думаю, що ми б не мали тої потенції для розвитку, які ми маємо сьогодні. І я так думаю, що ставлення його до української культури не як субкультури, не як одної з складників культури великої якоїсь імперії російської тощо, а як дуже багатогранної, дуже глибокої, ідентичної, яка зараз, між іншим, великий інтерес до аутентики України йде. І нам треба це підтримувати, тому що дуже мало англомовних видань. Нам потрібно робити прекрасні переклади, тому що якщо йде книга про політичну ситуацію або про соціальну ситуацію, але поганий переклад англійський, ну, після одних-двох сторінок англомовний читач її не сприймає. Тому я вважаю, що всіма зусиллями громади, культури, усіх аспектах, ми маємо підходити до цієї у гарному смислі цієї пропаганди нашої культури. Я, до речі, хотіла запитати, це ж не випадковість, що книга спершу була видана саме англійською мовою. Ви, власне, її писали англійською? Ну, ви знаєте, вона писалась в іншому форматі. Вона була як знімок і підтекстівка. Потім я відчув, що знімок невідомий великому загалу, громадському загалу, і треба дати якусь таку трохи інформацію про це. І це почало розширюватись до тої міри, що це, по суті, була книга з ілюстраціями, так би мовити. Але оскільки гроші були зібрані на англомовне видання, тому я його практично все переробив на англомовного читача. І дав багато історизму, щоб... бачите, тут є у цій книзі не просто знімки, а цілі блоки тексту по-англійськи. Тобто це про нашу історію, про нашу культуру. Тут це менше. У цьому виданні воно більш компактне і більш концентровано. Наскільки важливим сьогодні є поширення інформації про Україну там, за кордоном? Ви знаєте, я думаю, що це абсолютно питання критичне зараз. Для уявлення, для усвідомлення того, що робиться в Україні через культуру. Але сьогодні про Україну і так говорять немало. Ви знаєте, скільки зараз каналів російськомовних в Америці? На жаль. Я вам скажу, скільки? 200.
Це величезна кількість. І те, що робить зараз Росія, це йдеться про інформаційну війну на високопрофесійному рівні з їх сторони. У нас нема уявлення про те, який вплив має ця пропаганда поза межами України все ж таки. Тому я думаю, що роль видань, роль творчих людей, роль інформації, роль ваша, вона є величезна поза межами України також, як і в Україні. Я буваю в Запоріжжі щороку, тому що це моя земля, і це земля моїх батьків, і прадідів, і дідів, і мій прапрадід тут роджений на Хортиці. І тому мені болить, що робиться у нас, в нашому місті, в Запоріжжі, яке, між іншим, одне з кращих в світі. Але, ви знаєте, я підходжу щороку на станції до кіоску газетного і питаю, у вас є україномовна газета? І вони мені говорять, жодної нема, і нам це не потрібно. І це мені боляче, тому що це наша культура і це наше, розумієте, наше, чим ми можемо бути відмінними в цьому світі. І чим ми можемо бути цікавленням у цьому світі. Як приклад, я цю книгу подарував трьом президентам. Двом українським і одному американському. Я одержав тільки один лист від американського президента Джиммі Картера. З подякою за цю книгу, тому що коли він прочитав, він сказав, що я узнав про Україну більше, ніж мої всі радники мені давали інформацію за все моє президентство. Штрих маленький, розумієте? Але отака крапля одна або друга, або третя, вона має або може мати якийсь великий вплив для нашого розвитку як держави. Ну, от, власне, якраз питання, чи можемо ми така, я розумію, що за обсягами велика країна, але зовсім молода, протистояти такому гіганту, в якого 200 каналів є в іншомовній країні? Справа не в розмірі, а справа в якості. І справа в чистоті і глибині. Бо переважна більшість інформації, яка зараз йде від російських каналів про Україну, вона є прекрасно сфабрикована. І люди врешті розуміють це. Але їм потрібно дати інформацію, щоб вони це розуміли. Що це, я не зовсім з вами згоден, що це молода країна. Ця країна, яка була, яка виросла з величезного підґрунтя Київської Русі. І цей складник, розумієте, цей складник культурний, він давав імпульс, він пробивав імпульси через всі епохи, 17, 18, 19 століття, пригнобленого польськими, татарськими, російськими, німецькими силами. І все ж таки оця Україна, вона виплала на ясні води. Пошкоджена, знекровлена, але все ж таки вона вижила. І нам потрібно підтримати це. І тільки можемо це зробити якимись такими благородними акціями, не антиакціями. Тому що звідти йде тільки антиудар на зменшення культури або приниження культури, розумієте? Я думаю, що, власне, так як книга, тому що вона, як я вже підкреслив це, вона вся базується на первинних джерелах. Це не інформація про те, що кожна людина думає, про якусь власну, якийсь аспект. А це більш такий аспект політичний і внутрішньо вистраждений. От, власне, таких видань дійсно не вистачає сьогодні не тільки всередині нашої країни. Мені здається, і є великий загал читачів, зацікавлених у цьому виданні якраз в Україні, україномовних. І от мені цікаво, чи не плануєте ви працювати і ще над якимись подібними виданнями? Це дуже нелегко, тому що я працюю... Ну, 30 років тільки на одну книжку. Це все, що робиться по цим виданням, це все робилося у власний час, у ночах. Переважно і за власний кошт. Я збирав на це гроші своїми концертами, виступами, і багато внесків дали приватні люди, які просто бачили значимість цього. Це дуже нелегко. Це дуже нелегко, тому що без підтримки, ну, робилося, знаєте, без якоїсь підтримки. Я пишу зараз книжку про композиторів української діаспори, про тих композиторів, які працювали поза межами України. І це величезне тло, яке нам дуже мало відомо. Хоча я думаю, що зараз на часі для мене, оскільки я маю змогу виступати як піаніст, органіст і музикознавець із лекціями по-українськи, по-російськи і по-англійськи також. І тому оця пропагандистська, так би мовити, ідея, вона зараз дуже важлива, тому що
подати інформацію в якихось колах. Розумієте, от я зараз виступав у нашому посольстві у Вашингтоні, у Чикаго, у Детройті, в Нью-Йорку, в Польщі, в Франції, в Німеччині, в Англії. І це дає величезний імпульс для англомовних слухачів і читачів. Тому я думаю, що зараз такий аспект іти в люди, так би мовити, він є дуже важливим. Як політична кон'юнктура впливає на розвиток культури? Ви працювали над біографією Лисенка, і ви, власне, слушно сказали, що якраз не так легко було працювати українським митцям того часу. Чи є відмінність для роботи українських митців сьогодні? Ну і чи взагалі впливає політика на розвиток культурної галузі? Ви знаєте, я не можу сказати точно, на цю відповідь вам дати якусь таку відповідь, тобто, тому що я не знаю. Я знаю те, що моя мати працювала з Остапом Лисенком, сином композитора, більше ніж 30 років. Їм було дуже важко. Їм було дуже важко, тому що вони були постійно під страхом зняття з роботи, або під страхом якогось іншого, так би мовити, клаптика на чолі, український буржуазний націоналіст. І все, що тягнеться за цим. Я думаю, що їм було дуже складно і дуже важко. В мій час також було важко, тому що економічний аспект був відрізаний від тих людей, хто працює для української культури. Не було практично підтримки ніякої. Я думаю, зараз така ситуація, тому що більше і більше економічно ми позбавлені такої підтримки. І тому ми маємо зауважити, що кожна акція, яка йде на українську культуру, вона є значима, важлива. І залежить від нас, від всіх нас, тому що ми не будемо очікувати, що хтось нам дасть. Розумієте, от я був сьогодні в Запоріжжі у друзів своїх, обшарпаний якийсь фасад. Та там живуть люди. Взяти треба і щось таке робити для свого будинку, для нашого дому спільного. Я так розумію, що україномовне видання вийшло 2009 року, правильно? Так. А чи були перевидання з того часу? Ні. Перевидань не було, хоча був один дуже цікавий проєкт, тому що я хочу, щоб це видання було безкоштовним і було поставлено на інтернет. І минулого року з підтримкою Міністерства культури ми зробили таке от видання, унікальне також в нашій культурі поки що, на жаль. Ці оці два томи величезних, вони на цих двох дисках, на цих двох CDs. По-англійськи вся книга і по-українськи вся книга. А оцей диск – це вся музика Лисенка, яка була зроблена. Ну, одна з кращих записів, так би мовити. І от такі от речі, я думаю, вони будуть, так би мовити, слід у майбутнє. Тому що наша молодь вже більше і більше підходить до інтернет-ресурсів або онлайн-курсів. Оце, власне, я роблю зараз. Я роблю зараз курси про історію української музики на онлайн. І це буде онлайн безкоштовні курси про українську музику і також про етномузикологію, про музику інших культур. Ну, а де сьогодні можна побачити це видання і, власне, долучитися до електронної версії? Я думаю, що електронна версія, вона десь існує вже в інтернеті. Тут була така трошки історія, що видавець, який видав це, він продавав, і, на жаль, я поставив йому умови, щоб всі кошти, які продажу цієї книжки, йшли на стипендії українським студентам. На жаль, вони не одержали жодної копійки. І тому, і власне, я цю книгу зараз роздаю. Але так, у бібліотеки, якісь такі центри мистецько-культурні, щоб люди мали до цього доступ. Ви говорили про те, що робите велику кількість концертів безкоштовних на користь української культури. Які проекти сьогодні цікаві? Ну, ви знаєте, я не взяв ні одної копійки з лекцій без концертів про Україну. Хоча один концерт, який ми робили, це було у березні минулого року на підтримку Майдану. Ми зібрали кошти і вислали в госпіталь київський. Цікаво, що мені сказали, що це був перший концерт в Америці в той час, ну, для підтримки Майдану. Мені було приємно, знаєте, що буквально за два тижні усі мої колеги, до яких я дзвонив, згодились, все відставили, всі свої концерти, всі свої гастролі, і з'їхались на цей концерт у місті Піттсбурзі. Сьогодні легко чи важко займатися благодійною діяльністю, як ви вважаєте? Де саме? В Україні чи поза межами? Це залежить від особистості. Розумієте, якщо
Ви вважаєте, що матеріальний аспект менш важливий, ніж ідеологічний, то ні. Хоча, знаєте, завжди важко, тому що ти маєш якісь відшукувати кошти для таких проєктів. На жаль, ці проєкти не підтримуються ніде. Ні в американському світі, ні в українському світі, мені здається, поки що. Сьогодні всі говорять про майбутні перспективи розвитку України, і хотілося б і ваше побачити, почути бачення стосовно того, як ви вважаєте, чи політика, чи культура таки переможе в майбутньому? Безперечно. Культура? Безперечно. Я думаю, що в першу чергу культура. Війна, оця агресія Росії, вона закінчиться рано чи пізно. Війна закінчиться. Нам потрібно дбати про культуру. Тому що навіть... Я вчився, ви знаєте, я вчився у Донецьку. Я вчився у Москві. Я вчився в Києві. І також вчився в Америці. Тому я маю дотичність до всіх цих місць в світі. І я вам скажу, що рано чи пізно оця вся біда, вона зникне. Але нам потрібно цей вакуум заповнити. Цей вакуум, який існує у цих областях донецьких або східних областях, в Харківщині. Нам треба його, цей вакуум, заповнити якісною, об'єктивною, спокійною, благородною, культурною, таким прошарком культурним. Розумієте, не ура-патріотизмом, не націоналізмом. Таким, який, власне, був Лисенко. Він ніколи не був вузько-національним композитором. Один з його знімків, перший його знімок, там сказано, з усім світом братаємось, катам в руки не даймось. І це, і знаєте, цим знімком я починаю завжди з своєї лекції. Тому що це його був те мотто, оце був його аспект, де він брав уроки в Лейпциці, у найкращих німецьких композиторів. Він брав уроки у Римського-Корсакова і був другом з Мусорським і Чайковським. Це не була обмежена людина. Це була особистість світу. Так, як думаю, що і ми маємо бути відкритими до світу. Ми маємо себе утверджувати, як прекрасна нація, але ми маємо бути до цього відкритими. Це моя така думка. Дуже вам дякую, пане Тарасе, за таку можливість поспілкуватися із вами, як відомим культурним діячем, поговорити про Миколу Лисенка, проговорити про це видання. І дуже сподіваюся, що їх таки буде більше в Україні, їх таки буде більше за кордоном. І не тільки про Миколу Лисенка, але й про решту відомих українських митців, які свого часу працювали на українську культуру. І вам зичу тільки творчої наснаги. Дякую дуже вам. Я впевнений, що так воно і буде, тому що я був... Два дні тому я був на останньому дзвонику у школі, племінник мій закінчував школи. І ці прекрасні діти, вони вже мають той дар, яким я був, так би мовити, обділений. Вони мають дар уявлення про світ, про власну гідність, як про українця в цьому світі. І цей аспект, він має бути завжди основоположним. Ти є українцем в цьому великому світі. Дуже вам дякую. Нашим глядачам нагадаю, що ми мали змогу поспілкуватися із Тарасом Філенком. Усім бажаю всього найкращого. Ну і залишайтеся на нашому телеканалі. До нових цікавих зустрічей в ефірі актуального інтерв'ю.